Молодіжна збірна України з хокею не зіграє на чемпіонаті світу 2021. Рада міжнародної федерації хокею під час чергового засідання проголосувала за скасування всіх мундіалів U20, окрім головного в елітному дивізіоні. Українці мали грати у дивізіоні 1B в лютому наступного року в Талліні проти Словенії, Франції, Польщі, Естонії та Японії. Таким чином, дебют на посаді нового головного тренера нашої молодіжки Дмитра Підгурського відкладається.